Пусті садочки, замок на дверях, подвір'я заросло травою. Садочки закриті вже третій місяць у зв'язку з карантином. А от на дитячих майданчиках міста людно і гамірно, адже малечі потрібне свіже повітря та порція розваг. Проте діти мріють повернутися в улюблені групи. Хочу садочок. Маємось, малюємо, гліпимо. Так, скучилась за вихователькою. Граю, спив, і гріб. І ще пиа. І що? Кучаю. Хочеш садочок? Да. Батьки викручуються як можуть, гуляють по черзі, залучають бабусь, дідусів чи когось із рідні, або ж наймають няню. Усі в очікуванні відкриття садочків. Ні, ну є якась проблема, але ну, це не ми рішаємо. З бабушками, зі всіми по чуть-чуть. Так, дуже хочемо. Діткам насправді дуже не вистачає спілкування, особливо в їхньому середовищі, тому так, я за. Я дуже хочу. Чому? Тому що не справляюся, вже їй треба спілкування з дітками. Однозначно за. Скоріше, діти мають розвиватися в колективі дитячому і дорослим трошки відпочити від дітей. І до роботи пора вже всім. Ми можемо лишатися вдома, бо ми самі вчителя працюємо на карантині вдома. І можемо з дитиною проводити час. Навіть це позитивний момент для нас, що ми більше часу проводимо з дитиною. Гуляємо багато на свіжому повітрі. Але ж все рівно дитина має бути в садочку, я рахую. Без м'яких іграшок, килимів з ворсом, вимірювання температури вихованцям і працівникам садочків, наявність антисептиків, режим гігієни, дезінфекція і провітрювання приміщень тощо. Міністерство охорони здоров'я збирає пропозиції щодо роботи ДНЗ під час карантину. Відповідне розпорядження головного санітарного лікаря оприлюднене 18 травня 2020 року. Якщо дитина маленька, то, напевно, важко буде без іграшок, але якщо вже більш такий старший вік, то це добре, що вони будуть більше на свіжому повітрі. І я не думаю, що це дуже важливо без іграшок м'яких. І якщо не буде килимів з ворсом, я думаю, що це нормально, це не проблема. Готові, але в розумних межах. Тому що діти без іграшок, без тоді яка суть дітей в садочок відправляти. В масках, я думаю, теж для такої дитини це не варіант, тому що, самі розумієте, дорослій людині важко в приміщенні побути в супермаркеті хвилин 20-30, а дитина це не варіант, на мою думку. Ну, заходи, звісно, що треба. Я не проти заходів, але насчет масочки кажу, що вона на неї не одіти масочку. Ну, а на решту заходів, звісно. Ручки мити, там, антисептики, звісно. Коли ж запрацюють садочки і в якому режимі, офіційно в управлінні освіти Ужгородської міської ради не коментують, бо вказівок та розпоряджень поки немає. Президент України Володимир Зеленський на прес-конференції 20 травня заявив, що відкриються дитячі садочки із 25 травня. Раніше заступник міністра охорони здоров'я і головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко зазначив, що поновлення роботи дитсадків в країні можливе, якщо число випадків коронавірусу буде йти до зниження. Варто сподіватися на позитивну статистику і відновлення роботи закладів дошкільної освіти.